Отже, від обстрілів бойовиків постійно страждає мирне населення в Мар'їнці. Сьогодні вікна там знайшли бабусю Аллу. Її хата якраз поміж позицій українських армійців та терористів. Від гранат та мін старенька щоночі ховається в підвалі. А на політкулю день вона вже й не зважає. Як живеться поміж двох вогнів? Ігор Левинок. Вулиця Садова в Мар'їнці – найнебезпечніше місце. Тут усе умовно. Умовно вона українська, але крайні позиції армійців у нас уже за спинами. Ну все, наша позиція вон осталась. А вон шепера в позиції. А тут вже... Перемир'я тут теж умовне. Уночі – справжня війна. Вдень із окупованої території стріляють снайпери. А це 77-річна Алла Булавка. Її хата якраз на лінії зіткнення. За городом уже так зване ДНР. Воно й не дає життя старенькій. Ой, а хто сказав, що ми живемо, синок? Ми просто виживаємо. Вікна та двері в хаті Алли Михайлівни скрізь прострелені. Зимувала жінка без шибок, бо ставити їх нема сенсу. Ні, ну як ти думаєш, що це? Ігрушка. Ігрушка. І двері попробиті. Та взимку, каже бабуся, було хоч трохи спокійніше. А як розпочалася весна, бойовики немов показилися. І на її подвір'я залітають уже не тільки рої куль, а ще й сюрпризи дещо важчі. Ні, ну якби ж я знала, це ж, мабуть, щось таке, що розірвалося. І знайшла я його отут. Під час обстрілів пенсіонерка ховається в погребі та каже, до нього ще треба вчасно добігти. Вчора ледь устигла. Добігла я до Куми, і ми з нею забігли в погреб. Це ж у ваших літах бігати. Ну так, бачиш, чемпіоном станеш. Старенька показує, звідки по її хаті стріляють. Говорить і про тих, хто ж це робить. Там сидять зараз. Ну, як вам сказати, я би грубо сказала, російські гестаповці. Син бабусі нині мешкає у Донецьку. Неньку хоче забрати з лінії вогню до себе. Та Алла Михайлівна відмовляється на відріз, бо патріотка України. А там за це можна накликати лиха на себе і на рідних. Хоча мені сказав син, що якщо ти не укоротиш свій язик, мать, тобі плохо прийдеться. Російській пропаганді Алла Михайлівна не вірить. Перед телевізором жінка не стримує емоцій. Каже, господарів Кремля так і кортить скрутити дулю. У другий раз, якщо це, я підхожу і особливо, якщо хтось з начальства там. Та й Путіну достається, і цьому ж їхньому Захарченка. Пенсію Алла Булавка отримує українську. На відміну від окупованого Донецька, в Мар'їнці складнощів із виплатами нема. Так як ми знаходимося на українській стороні, то платять день у день. Жінка усе життя відпрацювала на шахті. Без Донбасу себе не уявляє. Тут усе рідне. Але, зізнається, від війни іноді хочеться втекти світ за очі. По-хорошому, другий раз так хочеться підмазати салом п'ятки і бігти без огляду. Бігти, куди добіжиш. Щоб уже тебе не пулі не достали, нічого. Та коли обстріл закінчується, пенсіонерка знову і знову береться до справ у господарстві. Каже, хай там що, а город вона неодмінно посадить. А потім дочекається врожаю. Буду вон там 3 відра картошки, вже проростіла, буду сажати. Ігор Левинок, Микола Рищенко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.